Державне бюро розслідувань прозвітувало, що вони завершили досудове розслідування по одному із багатьох епізодів кримінальних правопорушень, здійснених Медведчуком. І що найближчим часом вони скерують обвинувальний акт до суду. І отут, на мій погляд, дві найбільші інтриги. Інтрига перша. Чи буде судовий процес по Медведчуку відкритим? І чи заговорить Медведчук на цьому процесі? Медведчуку не позаздриш. Оскільки якщо він заговорить, то дуже багатьох він потягне за собою і, можливо, в Російській Федерації, і тоді невідомо, чи буде хтось його рятувати. А якщо він не заговорить, то він дуже обмежить себе у засобах захисту. Чекаємо